Видерся я до цієї колоди. Фух. Трошки незручно. Якась така дірка, я ні разу не замічав. Це не страшно. Зараз будемо слухати. Льоток такий є, як і був. Там всередині цвяхи забиті, так забиті. Я колись десь дятел поколупав, то я забив. Зараз будемо слухати. Ну, живі. Чути, що живі. Відкликаються.